Всім гарного дня! Ви на моєму авторському каналі Леся Подгурська «Прикраси і аксесуари». І сьогодні до вашої уваги я підібрала намиста із перламутру баламутів із позолотою. 24 карати. Так що сьогодні колекція у нас багата. Баламути, перламутри. Давнину їх назвали баламути, щоб не баламутили дівчатам хлопці голову. Ось, і кожний старався мати таку низочку. Баламути безподобні. Ви бачите, який перламутр. Думаю, вам на камеру видно, кожна намистина має свою сторону. І дуже таку багату сторону. Бачите, я повертаю, а мені так незручно. Кожна намистина має. Кожна, бачите? Який перламутр. Ось. І фурнітура. Позолота. Такі намистинки. Між кожну дала роздільну. Щоб не тиснулися. І замочок з ланцюжком. Вони всі майже на одну нитку, але трошечки дизайн міняється. Тут тільки центральна намистина, ось така, і між кожну роздільна, і гачочок. Також є ось такими глянцевими, позолоченими намистинами. Також між кожну намистину роздільна. Це все позолота і гачок. Намистинки ще раз покажу. Дивіться, яка краса. Бачите? Є ще такий дизайн, трошки інакший, з двома намистинками. Фурнітурними, бачите, така ажурна. І гачок. Є ще з ладанкою, також позолочена. З часом хтось хоче, може собі поміняти на золоту. Тут цінність самих баламутів. Таких ви в магазині не купите. І замочок такий з ланцюжком. І ще є взагалі без фурнітурних намистин, тільки роздільні. Ось така ніжна-ніжна низочка. Як кажуть, на всі смаки. Гачок, але між кожну дала роздільно. І ще зробила я на три низочки. Це вже для тих, хто любить побагатше, побільше, пояскравіше. Намисто шикарне, як кажуть, просто бомбезне. Отакі конектори. Намистини досить великі, як бачите. І на закінчення гачок. Краса. Маю два такі. І можна, так у мене вже замовляли, тому я зразу і пропоную навіть такий варіант, що якщо додати сюди ланцюжок, то можна ось таку вдягнути. Бачите? Незручно тримаєш. О. І буде на 6 низочок. То взагалі шикарне, королівське. Я так порухаю, бачите, як воно міняється. Ось така краса.
Можна на них дивитися довго і любуватися кожною намистиною, кожним оцим перламутром. Ну і наразі це все, що я вам хотіла показати. Хто хоче придбати, звертайтеся. Можна подивитися в магазині, посилання під відео буде на нього, або напряму. Всім гарного дня і до наступних відео.